Під час воєнного стану полювання заборонено, але, як і раніше, ведеться облік диких тварин. Як вони себе почувають, відколи не чують і не бачать мисливців? Чим займаються ті, хто опікується дикими тваринами? Про все це нам розповість Віталій Красов, заступник начальника Південно-Західного міжрегіонального управління лісового і мисливського господарства. Вітаю вас, пане Віталію. Доброго дня. Порахували тварин. Востаннє коли такий підрахунок робився? Ну, взагалі облік мисливських тварин проводиться два рази на рік. Перше – це облікуються хутрові парнокопитні звірі. Вони проводяться в основному на взимку, кінець січня, лютий місяць. От, і на даний час проходить облік пірнатої дичини. От, по вже на території водноболотної мисливської дичини, польової дичини, от, на території не тільки області, але взагалі на території України. Хто цим займається? Скільки людей задіяно в цьому процесі? Ну, в залежності тут від площі мисливських угідь, але якщо брати зону відповідальності Південно-Західного міжрегіонального управління, у нас на території трьох областей є 79 користувачів мисливських угідь, в яких працювало близько 450 людей. Але під час проведення обліку залучається більше працівників, от, тому що треба дослідити великі площі мисливських угідь. Тому залучаються громадські організації, залучають громадян, мисливців під час проведення обліку. Потім ці дані зводяться і вже приймаються відповідні рішення, чи дозволяється проведення полювання, дозволяє чисельність проводити полювання, чи не дозволяє. То саме для цього проводиться підрахунок? Саме, ну, одним з основних показників – це ведення мисливського господарства. Воно і передбачено для створення мисливського господарства для того, щоб дати можливість людям проводити полювання. Але взагалі облік мисливських тварин здійснюється також для ведення державного кадастру мисливських тварин. Обрахування чисельності на території всієї України, ці дані зводяться, є державна статистична звітність, яка подається державні органи, тобто облік ведеться. От, і далі наукові організації, наукові установи використовують ці дані для досліджень, для проведення певної своєї роботи. Яка похибка у цих підрахунках? Якщо взяти територію трьох областей, то площа мисливських угідь складає більше 2 800 000 гектарів. Територія Хмельницької області складає 1 450 000 гектарів, і провести на всі території облік неможливий. Тому облік проводиться на певній території, тобто збирається 30% території. І тут є досить багато факторів, і залежить від користувача мисливських угідь, і від тих людей, які приймають участь в обліку. Тому що можна вибрати кращі угіддя, можна вибрати гірші угіддя для проведення обліку. Взагалі воно має бути в середньому. Тобто має бути і кращі угіддя, має бути трошки гірше. І тоді вона, чисельність буде, ну, статистично вона буде відповідати. Ну, тут ще потім досліджується, от, коли саме сезони полювання проводяться, от, є так само облік добутої дичини, ну, і порівняється. Якщо людина там сказала, що в нього досить багато певного виду дичини, а відповідно не було добута, тобто є вже сумніви, і більше уваги приділяється тому користувачу при здійсненні обліку, більше уваги на контролю саме за проведенням цих обліків. Порахували, і яка тенденція? Скажемо так, чисельність мисливських тварин до воєнний період, вона, ну, збільшувалася, але, скажімо, незначними такими відсотками. От. Але враховуючи те, що в минулому році полювання не проводилось, у нас відсоток цей збільшився. Якщо можна говорити, от оленячих, у нас порядка 30% пішло збільшення, хоча поголів'я оленячих на території трьох областей досить незначне, там 890. Ну, там два види оленів. Так, да, олені, якщо говорити, ми зараз, я говорю за оленя благородного, то у нас фактично 95% поголів'я цього оленя є в Чернівецькій області. Декілька тварин з метою їх подальшого розселення, розведення, а саме, ну, ще в минулому році було заведено на Шепетівщину. Вольєрне господарство запущено було 6 голів, в минулому році мали 3 голови приплоду, тобто вольєр створений для того, щоб розвивати, збільшувати чисельність і поступово випускати тварин в угіддя. Крім оленів, які ще тварини, кількість їх зросла? Насамперед, це копитні тварини. У нас на сьогоднішній день на території трьох областей є зубри. Чернівецька область. Чернівецька область, так, дійсно. Є, там, згідно даних обліку, є 54 зубри. От, є там створений досить великий вольєр, 80 гектарів, де утримується маточне поголів'я.
от генетичне поголів'я, і до трьохрічного утримують молодняк, далі випускають його на територію угідь. Лосі. Лосі. Що стосується лосів, то тут ситуація трошки інакша. Якщо брати порівняти три області, то саме Хмельниччина має хоч і незначну кількість лосів, всього у нас по території трьох областей у нас нараховується 96 голів лосей по обліку, зимового, опять же, таки обліку було. І 92% або 89 голів вони знаходились саме на Хмельниччині. Це північні райони нашої області, Шепетівка, Славута, Полона, Ізяслав. Там більше у нас такі ліси, поліська зона, і там саме перебувають лосі. Вони дійсно там знаходяться під охороною. От раніше було дві кримінальні справи, наші працівники виявили під незаконне добування. От саме по лосям. От люди понесли покарання. Чисельність кабана останні роки трималася в межах мінімально допустимої. Порядка 20% на сьогоднішній день збільшилось, і вже кабани починають наносити шкоду підсобним господарствам людей. Тобто у нас за останній місяць було звернення з двох територіальних громад Хмельницької області, де кабани саме шкодили прилеглі, біля населених пунктів, там є ділянки земельні, на яких вони вирощують свої сільськогосподарські культури. От і кабани, відповідно, їх поїдали. Шкодили. От. Врегулювати це питання досить складно, тому що обов'язки користувачів відтворювати і можливість проводити полювання, не стояти і відганяти. Спеціальні розрахунки по мисливському господарству, де розраховується оптимальна чисельність певних видів мисливських тварин на території, які не наносять шкоду. Так само лісовому господарству. От ми за лісове господарство більше там говоримо, ми самі розуміємо, просто ведемо цей напрямок. Але взяти, якщо тих самих оленячих, тих самих лосів чи тих самих збільшення їх чисельності, от посадили маленьку сосінку, поки вона виросте, його підійде та сама козуля чи той самий олень і з'їсть віршок. Він відкушає тільки віршок. А в копитних цих тваринах у них на вісняний період саме більше такі потрібності, там саме більше вітамінів в цих молоденьких паростках. І тому вони так само і лісовому господарству, і сільському господарству наносять шкоду. Тобто їх треба тримати все одно в якихось певних межах, щоб вони не шкодили іншим. Так, лисиця, зайчик. Вовк, що з ними? Хутрових звірів, чисельність саме, якщо брати там, копитних, їх чисельність збільшилась порівняно з минулим роком. А з хутрових звірів, зайця взяти, то на 5% збільшилась чисельність, а лисиці на 50%. Люди там вирощують якусь птицю, якусь дрібну, і лисиці шкодять саме вони, зараз ближче наближаються до населених пунктів, є зачастую поселяються в заброшених хатах десь, в близькості до людей, і досить багато звернень саме від людей, в зв'язку з тим, що лисиці наносять дуже велику шкоду місцевому населенню. Лисиці є переносниками, розповсюдниками сказу. Наскільки зріс ризик разом з тим, що виросла кількість? Дійсно, лисиця найбільше є розповсюдником сказу. Чому? Всі теплокровні тварини, в тому числі люди, можуть захворіти на сказ, але протікання захворювання досить різне. Лисиця має певний імунітет до цього захворювання і довгий час, період може бути до 2-3 місяців, може і більше. Вона є носієм сказу, але в неї ще не відбуваються певні процеси, які призводять до гибелі тварини. Далі, коли вже симптоми проявляються, вона тіряє будь-який страх і вона може нападати на свійських тварин, і на людей може нападати, і навіть на домашніх собак, які далі вже розносять цю інфекцію, можуть рознести цю інфекцію вже в підсобних господарствах. Інформація є, збирав по трьох областях. По Хмельницькій області за минулий рік було 19 випадків сказу зафіксовано, серед різних тварин. Так як вистріл лисиць майже не проводився, то в основному це було, десь люди здавали і, скажімо, диких тварин, під час, коли вони нападали на людей, тобто здійснювали небезпеку цих тварин різними способами, скажімо, да. А в цьому році вже за півроку цього року є 29 випадків сказу. Тобто ситуація, можна сказати, погіршується. Це пояснюється в зв'язку дійсно. Коли у нас на полювання виходила досить велика кількість людей, вони проводили полювання, вони зменшили відповідно чисельність лисиці. Можу сказати, що в середньому чисельність лисиці у нас по трьом областям близько 8 тисяч. В середньому це виходить приблизно 3 голови на 1 000 гектарів. А норми, ветеринарні норми, допустимі норми – це 0,5 – 1 голова на 1 000 гектарів. Тобто чисельність вже значно перевищує і вона
Якщо не проводити певні заходи, вона буде рости і буде рости дуже швидко, тому що здатність відтворення лисиці досить висока. А в інших областях яка ситуація? В Чернівецькій області було зафіксовано за минулий рік 4 випадки сказу, за півроку цього року також 4. Тобто тенденція ще є, у нас залишається півроку, тобто є можливість зростання цих показників. Ну, по Тернопільській області це ситуація визнана незагрозливою, але все ж таки в цьому році виявлено 6 випадків сказу у лисиці також. Що з цим робити? Ну, єдиний шлях, який можливий на сьогоднішній день, це зменшення, дійсно, зменшення чисельності хижаків в мисливських угіддях, і це можливо тільки за рахунок проведення полювання і зменшення чисельності хижаків в мисливських угіддях. От. Інший шлях, який проводиться в Європі, є на сьогоднішній день розпорядження, навісні було розпорядження Кабінету Державної надзвичайної протиепізотичної комісії при Кабінеті міністрів, який зобов'язувалась обласні військові адміністрації розглянути можливість проведення перорально вакцинації. Ця імунізація диких м'ясоїдних тварин, вона у нас раніше проводилась майже кожен рік, проводився відповідний відстріл, аналізи, але вони проводилися в основному за допомогою авіації. На сьогоднішній день такі заходи можливі тільки... Приманки розкидали, ви так розкажіть. Розкидали приманки, розповсюджили приманки приблизно рівномірно по всій території області. І ця вакцинація повинна займати досить великі площі, щоб вона була ефективною. От. На сьогоднішній день використання авіації у нас неможливе. От. Тому розглядається питання можливості розкидання приманок користувачами мисливських угідь, працівниками Держпродспоживслужби, мисливцями. Але на це потрібні певні кошти, і зараз вишукується можливість фінансування цих заходів. Власне, і час, а не тільки кошти. Кошти, і час. Це треба в короткі сроки провести на всі території, на території, якщо брати за територію області, на всі території за тиждень, за два треба провести цю вакцинацію. А щоб це було простіше робити, нам потрібна перемога. І ми віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. Да. Досить багато людей, саме і мисливців, і працівників-користувачів мисливських угідь, вони зараз приймають участь в бойових діях. І тому ми бажаємо всім повернення і перемоги, скорішої перемоги. Перемоги. Дякую за розмову. Дякую вам.